Перед штукатурними роботами ґрунтуємо та наносимо бетоноконтакт для якісної адгезії стін. Зробили невелике перепланування, розвели сертифікований мідний електрокабель, закупили гіпсову штукатурку та встановили по рівню маяки. Гіпсову штукатурку та інші матеріали закуповуємо по оптовим цінам. Обов'язково встановлюємо під штукатурку перфоровані кутники. Замовляйте ремонт квартири в Києві, а ми зробимо якісно та стильно.